У вищій духовній семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах тривають реколекції священників Львівської архідіоцезії. 28 листопада учасників відвідав архієпископ сеньор Катовіцької архідіоцезії з Польщі Віктор Скворц. Він заохотив присутніх священників не боятися витрачати час на духовні вправи, оскільки такі моменти втишення, молитви і роздумів піднімають ефективність у служінні людям і євангелізації. На завершення зустрічі архієпископ сеньор уділив священникам пастирського благословення і ще раз подякував за можливість зустрітися і обмінятися досвідом із священниками, які працюють у країні, яка воює. Сам Кощеля нех умацнюще святость і будуєще єдность, аби вірні тривалі на ламанню хлеба очищалі ще через спокути і заміняли слово віри в чин. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Boże, który bawisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Боже, дай тебе споможенне. Пара.